В результаті вчорашніх обстрілів росіянами Запорізької атомної станції один із енергоблоків перейшов в аварійний режим роботи і відімкнувся. І, як повідомляють в Енергоатомі, зараз Запорізька атомна станція, найбільша в Європі атомна станція, працює із ризиком радіаційної та пожежної небезпеки. Детальніше про те, що відбувається в Енергодарі і на самій станції, яка розташована у цьому місті в Запорізькій області, поговоримо із міським головою Енергодара Дмитром Орловим. Пане Дмитре, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть нам, що зараз на Запорізькій атомній станції діється, чи там уже більш спокійно, ніж вчора? Ну, вчора дійсно, що були десь у другій половині дня події, провокативні події, які підлаштували окупаційні війська. В результаті була пошкоджена, ну, було декілька влучань на території промислового майданчику і десь поблизу міста у підстанцію, близько до підстанції. В результаті місто без електропостачання, майже все місто, крім третього мікрорайону, і без водозабезпечення. Тобто газу вже десь місяць немає, зараз ще зникло і світло, і вода. Але завдяки роботі, оперативній роботі працівників атомної станції, фахівців та комунальних підприємств було десь за 2,5-3 години налагоджено електропостачання по мікрорайонах міста і запускати стали каналізаційну насосну станцію. Ну і після цього свердловини. Так, трошки у нас підвис зв'язок. Говоримо із міським головою Енергодара Дмитром Орловим. Зараз мої колеги його перенаберуть, тому що надзвичайно важливо дізнатися, що відбувається на Запорізькій атомній станції. Вчора росіяни двічі обстріляли її із реактивних систем залпового вогню. Один з енергоблоків перейшов в аварійний режим. Це четвертий енергоблок. Сьогодні він не працює, як повідомили в Енергоатомі. І найбільша атомна станція Європи зараз працює фактично із ризиком радіаційної і пожежної небезпеки. І, не дай Боже, з нею щось станеться. Це біда далеко не тільки для Запорізької області, а й для всього континенту. І тому українська влада, президент, голова Офісу президента закликає світову спільноту втрутитися в це і визнати Росію державою спонсоркою тероризму, як мінімум. Дмитро Орлов уже знову з нами. Пане Дмитре. Так, ви сказали, що вчора в співробітники станції ліквідували наслідки цього обстрілу, але чи відомо вам, що росіяни взагалі зараз роблять на станції? Тому що була інформація, що вони стягують туди зброю, що вони, можливо, мінують якісь частини станції. Чи це підтверджується? Те, що єдине, що можу сказати точно, що зброї на станції досить багато. І вони використовують її поблизу об'єктів атомних енергоблоків, поблизу об'єктів технологічного характеру, і ховають і важку зброю, тобто те ракетні системи залпового вогню між енергоблоків, відходять трішки на вільний простір, обстрілюють протилежний бік Дніпра, це місто Нікополь, Марганець та Запорізький напрямок, населені пункти, які розташовані на підконтрольній Збройним силам України території. І потім відкатують і ховають свою зброю між атомних блоків. Тобто це дійсно факт. І не виключається, що там є замінування і різного характеру плануються провокативні наступні дії. Як мешканці Енергодара взагалі на все це реагують? Чи немає в місті паніки після того, як атомна станція піддалася обстрілу? Звичайно, що паніка є. І ми розуміємо, що зараз буде наступна хвиля бажаючих евакуюватись на підконтрольну ЗСУ територію. І, звичайно, що це може стати наступним кроком до більш такої гострої проблеми по забезпеченню фахівцями, які обслуговують атомну станцію. Ми вже маємо відтік фахівців, які не вважають, що це що для їх безпеки буде подальша їх робота на станції, що вона може бути гарантована. І тому зараз наступні кроки щодо відсутності газопостачання і можливі перебої, перепрошую, з електропостачанням і з водозабезпеченням безпосередньо в самому місті. Ну і також не виключається ядерна та радіаційна загроза, що це призведе до наступній хвилі евакуації і паніки. А є можливість у жителів міста виїздити на підконтрольну українському урядові територію? Можливість є, але окупанти, вони досить неактивно пропускають автівки.
і тих, хто бажає евакуюватись, десь близько 100-200 осіб. Тобто, якщо по днях це рахувати, то всі бажаючі до оцих вчорашніх подій могли виїхати за 5, мабуть, 6 діб. Тобто, треба чекати в черзі. Ого, зрозуміла вас. Напружена ситуація, слідкуємо за нею дуже пильно, і я думаю, що весь світ разом з нами має дуже пильно за нею слідкувати. Дмитро Орлов, міський голова Енергодара, міста, в якому знаходиться найбільша атомна станція у Європі, був з нами в ефірі і розповів про наслідки вчорашнього обстрілу атомної станції, внаслідок якого один з енергоблоків зараз не працює.